Я ніколи не мріяла бути політиком, говорила свого часу Ольга Бєлькова. Одначе політиком стала. Тож, народний депутат України Ольга Бєлькова, гостя програми «Откровення». Мої вітання вам, шановні телеглядачі, і вітаю вас, пані Ольго. Вітаю вас. Дуже приємно бути у вас в гостях. Ну і повертаючись до того, що я сказала на початку, що справді ніколи не виникало питання щодо політики? Я думаю, що дуже мало людей насправді народжуються з такою мрією. І у долі кожної людини є там визначальний момент, або якась людина, або якийсь певний особистий вчинок, який призводить до переходу з одного стану, скажімо так, професійного, до приходу в політику. Так було і в моєму житті. Я не планувала з дитинства, що я буду політиком. Я не розглядала цей вид діяльності довший час. І вже у більш зрілому віці я зрозуміла, що якщо я дійсно хотіла би побачити цю країну такою, як я про неї мрію, то, очевидно, і у мене в самої є певна місія щодо цих змін. І найкращий спосіб реалізувати реформи – це саме стати на чолі певних з них і продукувати зміни от саме у політичному стані. От до ефіру я вивчала вашу біографію. І от Google розказав, що ви працювали у фонді Віктора Пінчука, це ще до політики, закінчили два виші в Україні, маєте досить таке чудове поєднання, дві професії – юриста, економіста. Навчалися також у Гарварді, цікавитеся і захоплюєтеся інноваціями, електронною комерцією, а також проєктами, що сприяють реалізації молоді в Україні. Багато читаєте. Ну, а головне досягнення, я вважаю, як жінка мати, щоб мати двох синів. А от як прийшли у політику, я так і не простежила. Хоча знаю, що у Верховну Раду сьомого скликання ви прийшли від політичної сили «Удар». Ну, дійсно, я би сказала так, що в моєму житті, як я і сказала, визначальною подією було навчання саме в Гарварді. Я навчалася в школі Державного управління імені Кеннеді. Це школа, яка готує спеціалістів, які в майбутньому стають або політиками, або державними управлінцями у виконавчій владі, або президентами, кілька колишніх випускників, або, скажімо так, очолюють благодійні форми, певні неурядові організації. Тобто, на відміну від моїх колег, які навчалися в бізнес-школі, мене навчали, як управляти державними інтересами. І, безумовно, після навчання в університеті, я, вже маючи досвід участі у різних реформах як український спеціаліст, я вперше зрозуміла, що найкращий спосіб змінити державу – це стати частиною певного політичного руху, великого громадського руху, якому ти можеш пропонувати свої ідеї і фактично залучити на свою сторону багато інших людей, які тебе підтримують. І таким чином, коли повернулася із Америки, я на той час вже знала Віталія Володимировича, і я ще раз звернулася до нього і повідомила про свій інтерес бути частиною політичної сили. І так сталося, що через рік після мого повернення буквально були вибори у Верховну Раду, і таким чином я потрапила у Верховну Раду сьомого скликання. У нинішньому, у восьмому, ви теж представляєте, чи, вірніше, прийшли за квотою «Удару». Так, дійсно, я є частиною фракції «Блоку Петра Порошенка», в якій є така підгрупа, скажімо так, «Удар», яка склалася з колишньої фракції «Удар» у попередньому скликанні, сьомому. Як ви знаєте, Віталій Володимирович та президент поєднали свої зусилля на цих виборах. Ми об'єдналися як політичні сили на виборах. І був сформований один список. Саме у цій групі я сьогодні і є, і продовжую співпрацю як з Віталієм Володимировичем, так і з паном президентом. Тобто ви серед тих ударних жінок, серед тієї ударної жіночої сили? Я точно серед ударних жінок, в принципі,
принципі, мені здається, що от якраз наша група ніколи не ділила на чоловіків і на жінок. Ми дуже пишалися тим, що у нас такі бойові жінки, які дадуть фору багатьом чоловікам. І я є одна з них і дуже багато навчилася саме від своїх колежанок, не тільки від колег чоловіків, а й у таких колежанок, як Марія Іонова, як і Ірина Геращенко, які ну точно дадуть фору будь-якому чоловіку. Да. Ну і Оксана Продан. І Оксана Продан, безумовно, мої подруги Оксана, Наталя Агафонова, Наталя Новак. Ну от кожну з них шаную, і от точно з кожної у кожної з них чомусь навчилася. А от, пані Ольго, ваші очікування і ваші бажання, вони збігаються? Переконана, що ви мали багато ілюзій з приводу політики, а вже в самій політиці ви їх не розгубили? Буду відвертою, політика по-українськи стала зовсім не такою, як я вчила у книжках. І не саме так, в Гарварді. Да, не такою, як я думала, виходячи з якихось там своїх спостережень. Справа в тому, що працюючи у фонді Віктора Пінчука і на попередніх посадах, я була, так скажімо, знаєте, за лаштунками політики. Я знала майже всіх політиків, і діючих на сьогодні, і тих, яких уже ну сьогодні не є в авангарді політичного руху в Україні. Я їх всіх спостерігала за лаштунків. І моє уявлення було таке, що от мені весь час, я от знаєте, думала тоді, як багато людей думає сьогодні. От у Фейсбуці я читаю, от якби я був на їх місці, от то це було б так. Да, от я би зробив так інакше, я би обов'язково це зробив, і от у мене би вийшло. І в мене теж саме було. Такі от ну ідеалістичні представлення про те, от що я могла би зробити в політиці, але ну не так сталося, як гадалося. Разом з тим з'явилися інші позитивні речі. От я змогла зробити декілька речей, про які не мріяла, що вони ну здійсняться, але трошки інакшим способом, ніж я про те уявляла. Однозначно, політика по-українськи є іншою, ніж там, скажімо, по-європейськи, ніж по-американськи. Це ну інший щабель розвитку, на жаль, сьогодні. Дуже багато невігластва, дуже багато непрофесіоналізму. І тут ну ми всі маємо дорікати собі, перш за все, що от українські політики це є результат зрізу суспільства в тому числі. Що якщо ми обираємо людей, які на сьогодні там не досягли нічого, або їх професійний шлях сумнівний, але вони є там, скажімо так, ну забезпечені депутати, і ми шануємо не стільки їх професіоналізм, скільки їх можливість там, знаєте, пофарбувати якісь там приміщення на окрузі, або побудувати якусь дорогу, або ну щось там зробити для села. Це не є пряма, скажімо, робота. Місія і робота депутата. Оце суспільство повинно зрозуміти, що якщо ми будемо обирати за статками, то очевидно тоді ми не можемо чекати такої об'єктивної професійної роботи саме депутата, законотворчої. Ну, з урахуванням того, що ви сказали, з урахуванням вашого бачення, моделі парламентської, скажімо, європейської, ви не розчаровані сьогодні політикою? Ну, я, очевидно, розчарована, як кожен українець, тому що всім в Україні хочеться більшого прогресу і більшого, ну, більше зрушення тих основних фундаментальних питань, які турбують суспільство. Да? Нам всім хочеться економічного зростання, а його поки що немає. Нам хочеться припинення війни. От я, як жінка, як мама, як громадянка, не як депутат. Перш за все, моя єдина мрія сьогодні – закрити очі. Якби була переді мною золота рибка, да, я би її точно попросила про припинення війни. Тому що все інше вирішиться само по собі через працю українських людей і все. Да? Але, на жаль, це неможливо. Ну, зрештою, я перепрошую, так думаю, напевно, кожен українець. Аби абсолютно. Тільки не було війни, а все решта ми зможемо. Абсолютно. І переживемо. Навіть якщо б 3-4 роки тому хтось мені сказав, що буде війна, та ще й з Росією, да? Ну, це було неуявне якесь явище. Це, ну, я би ніколи цьому не повірила. Тому, дійсно, суспільство сьогодні дуже очікує, що в першу чергу політики доклали своїх особистих зусиль для припинення війни. І у
цьому сенсі у мене є певні розчарування. Мені, звичайно, хочеться прискорення мирного процесу. Але життя є життя, і політичні процеси, вони від нас не залежать. От ми повинні прилаштовуватися. Тому на ваше питання, чи я розчарована? Ні, я не розчарована, я скоріше зрозуміла, як воно є насправді, і намагаюся підлаштувати свої ідеалістичні якісь враження до того, як воно є в реаліях, і знайти собі місце для ефективної діяльності навіть у цих реаліях. Я не сумніваюся, що у вас була можливість залишитись за кордоном, але ж ви повернулися в Україну? Була, і я буду нещирою, якщо я не скажу, що я не розглядала цієї можливості. Але, знаєте, я думаю, я не настільки вже там релігійна людина, да, скажімо так, але у мене є глибоке переконання у тому, що є все ж таки певна вища сила, яка вирішує за нас нашу місію і долю, яка допомагає нам прийняти правильне рішення. Безумовно, ми самі приймаємо їх. Я подавала свої там резюме, і в мене були пропозиції, але далі мій чоловік приїхав до мене і сказав: так, ми їдемо додому. В Україну? В Україну, ми спробуємо досягти якихось цікавих результатів там, а далі вже як буде. Ну, це було природнє бажання, тому що кожен українець, і не лише українець, хто потрапляє за кордон, він мається всіма силами зачепитися там. Ні, я не думаю. От ви знаєте, я така дуже громадянка світу, скажімо так. Так сталося в моєму житті, що я більшу частину життя працювала саме з іноземцями. І, як правило, з американцями. У мене особливі, скажімо так, відносини саме з цією країною. Вона для мене як друга батьківщина у сенсі того, що мені дуже симпатичний уклад життя, політичні процеси, навіть форма державного управління. Але вони є, всі ці моменти є дуже різні, вони абсолютно, їх не можна порівнювати з Україною. Але те, що я шаную в Америці, що кожен може себе реалізувати по максимуму. Да? Там немає ніяких бар'єрів, ні соціальних, ні расових на сьогодні. Да? Безумовно, є якісь перекоси, але до цього саме я би хотіла, щоб і Україна підійшла. Щоб не було важливо, з якої ти родини, де ти народився, в якому місті чи селищі, і що ти можеш себе професійно реалізувати, і у тебе відкрити всі дороги перед тобою. І як я часто виступаю, знаєте, перед студентами, особливо перед дівчатами, у яких стоїть, така одна мрія, яку їм нав'язало суспільство, що от ти маєш правильно вийти заміж, знайти собі партнера. Це на власному досвіді можу сказати, що це надзвичайно важливо. Це дуже важливо. Мені дуже поталанило у тому сенсі, що мені знайшовся чоловік, який у всьому мене підтримує. І у приватному житті, у професійному, в усьому. Все, що я би хотіла, я знаю, що я можу прийти йому розказати, і він завжди мені скаже, чим я можу тобі допомогти. Але він... Тобто ви правильно вийшли заміж, хочете сказати? Я не знаю, я не суджу, я насолоджуюся своїм подружжям, правильно, сім'єю. І мені дуже комфортно з моїм партнером, чоловіком, який мене у всьому підтримує. Я не випадково наголосила на цьому, тому що знаю, що ви досить рано вийшли заміж, а вже в 18 років народили сина. Так, це була, скажімо так, я взагалі дуже емоційна, і я швидко вирішую всі питання в такому віці, звичайно, там ми мало про що думаємо і розмірковуємо. Приймаємо рішення досить швидко. Так, тому моє сімейне життя склалося рано. Скажімо так, мій перший шлюб не був настільки успішним, наскільки є успішним другий, але я вважаю, що все життя побудовано на такому симбіозі помилок і перемог, і тому, як ти можеш винести уроки із цих помилок, і як ти враховуєш свої власні помилки у своїх майбутніх рішеннях. Тому повертаючись до попередньої нашої теми, мені здається, що сьогодні Україна має дивитися, і українці, да, не з боку розчарування, от знову щось не вийшло, а знаєте, як в моєму житті, це не вийшло,
тепер давайте спробуємо щось інше, і що ми можемо зробити інакше для того, щоб вийшло. Тому мені дуже цікаво зараз говорити з молодими дівчатами, які планують своє професійне майбутнє, і я всіх їх закликаю і нагадую їм. Я їм кажу, якщо я змогла після того, що дуже рано вийшла заміж, що мала дітей раніше, ніж традиційно, із невеликого міста Черкаси, якщо я змогла, то ви зобов'язані, тому що сьогодні у вас значно більше є можливостей, ніж колись було у мене. Справді, ви непростий пройшли шлях до політики. Він був встелений тернами. І знову ж таки, читала ваші спогади, і ви сказали, що народження сина у 18 років, то було найкращою вашою помилкою в житті. Оце дитинча стало для вас дороговказом. Угу. Ну, справді, я б сьогодні не радила дівчатам починати своє материнство саме в такий шлях, як це сталося в моєму житті. Але разом з тим, я думаю, що Бог, слідкуючи за мною, дає мені рівно ті випробування, на які я сильна, і з якими я можу впоратися. І тому народження дитини в такий ранній вік для мене стало таким дороговказом, що я повинна зробити все, і навіть більше, ніж усе, для того, щоб виправдати в тому числі і його надії на те, що я можу бути і професійною жінкою, і юристом, і економістом, і досягти любих, абсолютно тих посад, про які би я мріяла, або якихось там тих щаблів впливу на суспільство, які я хотіла би мати, незалежно від того, чи є у мене діти, чи немає, чи одружена я, чи не одружена і так далі. Да? Тому, насправді, для мене це було ще однією з важливих таких подій в житті, тому що, якщо б так не сталося, хто його знає, можливо, я би продовжувала там вчитися лише, а я змушена була йти на роботу, я дуже вчасно придбала перші професійні свої якості. На той час в Україні абсолютно було замало спеціалістів, які до того ще й англомовні. Таким чином я отримала свої перші цікаві роботи. Хоча починала робочої. Хоча починала, фактично, мені довелося. Я хотіла спитати, що? Це була унікальна робота, і вистачило мені там 3 чи 4 місяці для того, щоб я зрозуміла, що все ж таки освіта дуже важлива в житті, і я не хочу працювати просто робочою, і маю потенціал до чогось більшого. Тому я пропрацювала 4 місяці на молокозаводі, тоді було ще така робота дивна, як фасувальниця масла. Це дуже виснажлива фізична робота, позмінна. І я буквально рукою накидала масло на ваги. Це така моя перша робота, яка, до речі, була дуже гарно оплачувана. Я з гордістю приходила додому. І для мене було надзвичайно важливо, що, незважаючи на те, що мої батьки пропонували... Щоб ви заробили на хліб і масло до хліба. І навіть більше. І я на той час заробила, мені здається, що чи не більше, ніж мій батько, який є дуже таким фаховим ветлікарем. І тоді я дуже пишалася тим, що, незважаючи на складні обставини, я зможу встати, піднятися і рухатися вперед. А мову як ви вивчали? Так сталося, ви знаєте, що мову не вивчала професійно, а весь час мене мова переслідувала, і весь час мені для чогось вона потрібна була. Чи то для вступу в університет, чи то для роботи з колегами. І я весь час пам'ятаю, в 90-х вивчала навіть за фільмами. Тому самостійно, потім репетиторів наймала, потім на курси ходила, весь час сам якось самостійно вивчала. Це ще коли ви жили вже в Черкасах, чи вже коли переїхали до Києва? Ні, коли вивчала і в Черкасах, і в Києві, я ще й сьогодні вивчаю мову. Вже після того, як навчалася за кордоном, насправді мова – це один з тих навиків, які постійно треба підтримувати на належному рівні. І я сьогодні 95%
90% літератури – це англомовна, яку я читаю, і художня, і професійна, і спілкуюся, на жаль, менше зараз спілкуюся англійською мовою, але дивлюся фільми, де слухаю аудіокниги, тобто весь час підтримую себе на належному рівні саме з точки зору мови. А свої знання ви передаєте синам? Безумовно. Є спроба спілкуватися англійською? Тут є спроба спілкуватись, крапка. Тому що сьогодні так мало часу, що я намагаюся хоча б якоюсь мовою встигнуть поговорити, да, поговорити з дітьми. Да. Тому я, в принципі, довіряю професіоналам, ті, які сьогодні займаються з дітьми в школах, в університетах, і тому покладаюся більше на них. А за мною, напевно, передача якихось цінностей. У фонді Пінчука ви займалися проектами, грантами, які давали можливість обдарованій молоді навчатися за кордоном. Після такої тривалої роботи, те, що ви мали можливість дати іншим навчатися за кордоном, відповідно, і у вас з'явилося бажання теж опанувати іноземною освітою? Ну, в моєму випадку трошки інакше було. Насправді, я започаткувала цю програму і була дуже горда тим, що змогла вмовити Віктора Михайловича на початок цієї програми. І ми багато переглянули форматів, як це має бути, кому давати, які це мають бути студенти. Я дуже так приязно ставилася до кожного з них. І у перший рік, коли ми провели цей відбір, попало приблизно, наскільки я пам'ятаю, 20 осіб. І я от долю кожного з них я розглядаю як свою власну. Але одночасно з цим проєктом я вела ще кілька інших. І так сталося, що я познайомилася з деканом саме школи Кеннеді. У цій школі є незвична програма, яка розрахована саме на людей, які більш старшого віку, або, як зветься англійською, mid-career, тобто всередині своєї кар'єри, і це ті люди, як правило, які мають над собою таку скляну стелю, англійською говорять. Це говорить про те, що у них є певний досвід, але вони не знають, як його використати для того, щоб прорватися от якось наверх до якихось нових вершин. І от тоді я прийняла рішення, що я подам свої документи також. Я паралельно пройшла весь той процес, який проходили стипендіати, які подавали аплікаційні форми до нашого фонду. Ну, на жаль, мене ніхто не підтримав фінансово, але я пишаюся тим, що от фактично приватний фонд підтримує, на мій погляд, інвестиція в людей – це найкраща інвестиція сьогодні, яку можна зробити в Україні. І тому я щиро пишаюся, навіть кілька колег моїх сьогодні в Верховній Раді є випускниками тієї програми. Це були ваші конкурсантки? Вони були і конкурсант, і конкурсантки, да, є кілька людей в Раді сьогодні. І мені надзвичайно приємно, я кожному їх успіху так радію, ніби як своєму власному. І от таким чином я поїхала навчатися. Моя програма була інакша від усіх інших, але також вона є академічною, не курси там коротенькі, а така програма, в якій я мусила читати кожного тижня від 300 до 500 сторінок по всім напрямкам. І фактично такого зосередженого навчання, ну, хіба що в шкільні роки у мене було. От, як мені довелося вчитися вже більш старшому віці. Це був унікальний рік, унікальний досвід навчання і дуже сильно досвід, який дуже сильно змінив моє світогляд мій. І таке унікальне поєднання професій, які ви сьогодні маєте. Юрист, економіст і випускниця Гарварду. Ну, дійсно, ну, у мене завжди була схильність до всього прагматичного, а як відомо, це цифри, тобто економіка, або юриспруденція, де є логіка, де є певний уклад відносин між державою, людьми
І мені завжди було саме цікаво, ну, ця частина суспільних відносин. Але от наверху всього цього сьогодні для мене є знання, які отримані вже в Сполучених Штатах Америки, щодо того, як поєднати інтереси дуже багатьох груп людей і так званих стейкхолдерів, да, в одному процесі, і при цьому для того, щоб створити нову якість державного управління от на рівні держави і зберегти всі державні інтереси. От все це поєднується таким чином, що часом буває дуже важко в залі, тому що сьогодні там переважають популістичні такі ідеології і виступи. Я більше така на експертному рівні, на експертній стороні всіх процесів. Але все одно сьогодні є запит, мені приємно те, що є запит сьогодні і в українській політиці, і в українському суспільстві на більш глибокі такі, ну, скажімо так, політичні філософії, які не передбачають такого швидкого вирішення питання, а передбачають правильне вирішення питання. Но те, що ви почали у сьомому скликанні, ви продовжуєте робити у восьмому. Мало того, я думала, що я закінчу в сьомому, а не так сталося. Ну, коротке скликання. І, по-перше, воно було коротке. По-друге, я вам чесно можу сказати, що я була не підготовлена до цієї роботи таким чином, як мало би бути. Да? І, ну, тому що жодної книжки не описує от ці внутрішні структури, у тебе ще немає знайомств правильних для того, щоб, ну, дійсно ефективно просувати свої ідеї. І тільки сьогодні я можу сказати, що я принаймні, я розумію весь процес, я його знаю, я відповідальна. Законодавчий процес? І законодавчий, і загальнополітичний, розумієте? Тому що законодавчий – це лише технічна частина, але є така частина, як побудова в суспільстві консенсусу навколо того законопроекту, який ти пропонуєш. Да? Це також дуже важливо. Тому є багато законопроєктів, які приймаються, а потім суспільством не сприймаються. І вони ніколи не починають працювати. І це також є велика проблема українського, ну, парламентаризму. І от тільки сьогодні я принаймні теоретично, от якщо би до мене прийшов молодий депутат, да, я йому можу сказати, для того, щоб це зробити, треба тобі пройти от такі-то там віхи. Це не гарантує успіху, до речі, тому що поки я планую все таким чином, мої опоненти планують свої якісь акції, все це може розвалитися. Але принаймні я знаю все це. І на це пішов десь приблизно рік. Далі, як відомо, стався Майдан, там були зовсім інші виклики. Тоді не закони треба було писати, а, вибачте, борщі варити на Майдані і збирати кошти для того, щоб забезпечити теплом і дровами тих, хто був на Майдані, і захистити їх політично. По судам ходили, захищали за адвокатами і так далі. Да? Тому я просто хочу сказати, що я всіляко вітаю появу нових депутатів в Раді, але я також знаю, що доводиться їм нелегко призвичаєтесь до устоїв у Раді, до якихось правил. І тут от не вистачає такого, знаєте, менторства від старших до молодших. І от багатьом з нас доводиться самостійно от опановувати оце мистецтво політики по-українськи. Тобто шефства не практикується в Верховній Раді? Шефства немає. Принаймні, мені не поталанило. У мене не було таких, скажімо, людей, які би могли мені передати ноу-хау, як вирішити, ну, от, скажімо, як просувати ідеї в парламент. А, до речі, покровительство. Як ви ставитесь до цього? Зрозуміло, що ви у своєму житті досягали практично сама всього, але все одно одній людині зреалізувати неможливо, тому що обов'язково трапляється хтось на шляху, хто допомагає відбутися, зреалізувати себе. От я не певна, що слово покровительство найкраще для того, щоб описати тих людей, які зустрілися мені. Я можу сказати, що починаючи від моїх батьків, які беззастережно, я можу зараз перервати це інтерв'ю, зателефонувати моїм тату і мамі і сказати, що мені треба, я не знаю що, якусь там дрібничку. І вони все кинуть і будуть мені допомагати. От такі у мене унікальні батьки. До мого чоловіка
чоловіка, до моїх дітей, до моїх всіх співробітників і особливо моїх менеджерів, які після кожного уходу з любої роботи, от у мене ще приязні, дружні стосунки з усіма з ними, і вони весь час мені пишуть, навіть ті люди, з якими я вже 10 років не працюю, чим я можу тобі допомогти. От я така щаслива, що у мене такі є люди, які мені всюди допомагали. Тому це не можна сказати покровительство, але це очевидно, якісь є поступки у кожного з нас, які залучають симпатію інших людей, які продовжують надавати допомогу. І в тому числі мої останні місця роботи, де я працювала, мені дуже приємно те, що я підтримую гарні відносини із засновником фонду Віктора Пінчука і фактично з усіма колегами, з якими ми працювали над різними проектами. І це підтримує морально. І каже, що ви є близькими подругами з Оленою Пінчук. Ні, це є перебільшення. Я не знаю, чому так було написано. Я не товаришувала з пані Оленою, але дуже шаную її діяльність благодійну і всіляко підтримувала проекти, які були у фонду Олени Пінчук. І все ж таки, кар'єра, бути успішною жінкою, родина, як вам дається все це поєднати? Бо у будь-якому випадку, якщо викладаєшся на всі 100, на 100%, все одно щось або хтось страждає. Ви абсолютно правильно підсумували. На жаль, не вдається поєднати все. І коли була більш молодою, я собі дуже дорікала, і я весь час сумувала з цього приводу. Але ставши більш дорослою, я просто зрозуміла, і особливо я прочитала одну з книжок, яка справила на мене величезне враження. Це книжка Шеріл Сандберг «Lean In», вона вже перекладена українською мовою, в якій Шеріл сама підсумувала те, що я для себе завжди знала, що це неможливо все однаково поєднати і доводиться обирати. Але кожна жінка і чоловік, до речі, так само, собі якісь пріоритети залишають. І мій пріоритет був завжди такий. Мені здається, що і мій чоловік, і мої батьки, і мої діти, вони є більш щасливі за мене, якщо вони знають, що я щаслива. А величезна частина мого щастя – це професійна діяльність, це можливість себе реалізувати і як економіст, і як юрист, і як політик. І тому вони всіляко підтримують мене в цій частині. Разом з тим, я не можу сказати, що я вільна від таких жіночих якихось забав, скажімо так. Я і в'яжу, я і готую. От вчора готувала еклери, тому що от мені так захотілося. Але я, насправді, на відміну від багатьох жінок в Україні, я от не готую зранку до вечора, я не прибираю самостійно, я змушена залучати допомогу для того, щоб кожну хвилину, яку я маю вільну, або з дітьми проводити, або з чоловіком, або читати законопроекти, робити дослідження, читати ці книжки, які зроблять мене, бодай, на трошечки більш підготовленою до тих викликів, які очікують як політик. А готуєте зазвичай лише у вихідні? Ні, готую, буває і в будні дні, але в мене така особливість, що навіть якщо б у мене не було роботи, я люблю готувати тільки щось таке незвичне. Да? Таку буденну їжу, я її і не знаю, як готувати, і не дуже люблю. Хоча от за часів перебування в Америці у мене було багато однокласників, які були із Грузії, з Молдови, з таких колишніх радянських республік. Да. І от вони всі мене, значить, просили готувати борщ український, вареники і налисники. І оце три справи українські, страви, які я, в принципі, вмію дуже непогано готувати. І тому, якщо іноземці до мене приїжджають, то я завжди цим пишаюся і пропоную цю частину української культури, так вже, як і можу сама. А вареники які? З вишнями? З вишнями, так. Да. От в Америці було складно знайти
вишні взагалі їх там майже не існує. Доводилося трошки замінювати, ну, але робила саме з вишнями. Я би сказала так, ми з чоловіком є великими шанувальниками подорожування, ми любимо витрачати, ну, всі, які б у нас були можливості, ми їх витрачаємо саме на подорожі, на активні такі туристичні подорожі, на спортивні, ми любимо кататися на лижах. Ну, це всі такі сімейні, скажімо так, подорожі. Ну, і крім того, я ж багато подорожую по роботі, ще і до політики, і зараз доводиться подорожувати. Тому я вкладаю душу от у пізнання світу таким, як він є, і для того, щоб принести найкраще в Україну. А який найцікавіший проєкт був у вашому житті? Ви знаєте, оглядаючись назад, для мене особисто був дуже цікавий проєкт, коли ми впроваджували, я працювала в такій неурядовій організації, яка спонсорувалася в тому числі американським урядом, і нашою місією було впровадження економіки в школи. На той час, це були кінець 90-х, початок 2000-х, на той час взагалі концепція ринкової економіки була, ну, трошки такою новою і для старшого покоління, і особливо для нового. Їх, ну, от вдома їх ніхто не міг навчити, що таке підприємництво. І от ми впроваджували програми, які потім ще мені 5 років поспіль писали учні з тих шкіл, які вперше опанували економіку саме за цими американськими книжками. У нас було 500 шкіл, кожного року навчалося приблизно 30 тисяч учнів. І от я успіху кожного з них, коли вони писали листи, писали, що я закінчив школу, не зміг поступити в вищий навчальний заклад, але я створив невеличке підприємство, і ми там продаємо щось там на ринку чи в якомусь верку. Мені так було приємно, що проєкт, у якому я працювала, змінив, бодай, чиюсь долю на краще. В парламенті, я знаю, що у вас законодавчі акценти – це інновації, електронна торгівля і сфера енергетики, оскільки ви працюєте в комітеті з питань паливно-енергетичного комплексу. Це ті питання, які ви, роботу над якими ви започаткували ще в сьомому скликанні? Ну, я прийшла в парламент з так званого IT-ком'юніті. Я до того керувала венчурним фондом, який підтримував інтернет-стартапи в Україні. І традиційно, зрозуміло, що я прийшла з певною такою програмою, саме про інновації. І розпочала роботу з написання законопроекту про електронну комерцію. І я, як така амбітна депутатка, я думала, що мені вдасться за півроку раз-два і все це вирішити. Але перша побудова оцього суспільного компромісу і підтримки ринку, взагалі і всіх колег, зайняла значно більше часу, ніж я очікувала. По-перше, тому що в Раді не всі розуміли, що воно таке електронна комерція. Тому навіть говорити про ці речі, та ще й за часів минулого, скажімо, парламенту і керівництва держави, було дуже складно. Тим не менше, я продовжувала цю роботу і фактично був написаний законопроект, поданий у першому читанні і успішно проведений. І довелося продовжувати вже в новій каденції. Але коли я прийшла в цю раду, на той момент у мене вже було значно більше розуміння, де болить Україні більше. І от я змушена зізнатися, що до тих пір, поки ми не вирішимо проблем в енергетиці, взагалі займатися іншими галузями, ну, можна займатися, але не так ефективно буде. І тому от я для себе взяла таку планку більш високу. Енергетика для мене була новим полем. І я, коли попала в цей комітет, я буквально дні і ночі витрачала на те, щоб зрозуміти взагалі, ну, систему цього ринку, цього напрямку в Україні. І для того, щоб знайти собі своє власне місце, де я як депутат можу допомогти, ну, Україні, компаніям, споживачам, для того, щоб вирішити бодай якесь питання. І зосередилась на питаннях нафтогазової галузі, з усього комплексу енергетики. От, і от уже десь приблизно рік-півтори борюся
беруся то за ренту, то за спрощення умов для ведення газовидобувної діяльності. Тобто це зовсім інша діяльність, але не покидаючи тієї, скажімо так, пристрасті моєї до інновацій, до всього електронного, до всього нового. Ну і, звичайно, я не лише на правах ведучої, але як жінка не можу, аби не спитати вас про сьогоднішній ваш костюм. Це ручна робота, чи ви замовляли? Це, ну, я маю, як я вам сказала, мені Бог дарує прекрасних людей навколо мене. І я маю кравчиню, яка вже кілька років робить для мене всі мої забаганки, все, що я придумую, от вона мені допомагає і шиє так, як я їй намалюю, скажімо так. Так що наша це наша спільна робота, ми придумуємо, і конкретно цей костюм був пошитий тоді, коли почалися у нас там різні події такого патріотичного плану, і мені здалося, що він передає мої сподівання такі щодо стилю, уподобання моє, і також відповідає заклику до патріотичності. Я виросла в сім'ї, де мама нам прививала такі дуже особливу любов до всього класичного. Тому я не дуже орієнтуюся на модні тенденції, а я скоріше шаную ті тенденції, які були закладені дизайнерами, яких я шаную, але яких уже навіть немає з нами. Ну і наразі політика для вас – це вершина вашої кар'єри? Мені б хотілося думати, що ні. Мені здається, що політика сьогодні, ну, для таких людей, як я, це таке випробування, це ще одне випробування, яке веде до якоїсь іншої місії. Я дуже вдячна долі за те, що у мене є цей досвід, тому що він, безумовно, сильно розширив мій світогляд з точки зору, як процеси розвиваються, як досягти успіху у цих процесах, зрушень суспільних. Але мені дуже хотілося б спробувати себе у дипломатії, у надважливих переговорах на користь України, і також я не відкидаю для себе академічної кар'єри, тому що я дуже люблю молодь і люблю передавати досвід, знання, і люблю робити дослідження. Дякую вам, пані Ольго, за ваші відвертості. Дякую за участь у нашій програмі. А нашим телеглядачам хочу нагадати, що гостею програми «Откровення» була народний депутат України Ольга Бількова. Всього найкращого.